Зараз, Маш, ми з тобою поговоримо про суто чоловічий вид спорту. Хоча, знаєш, мене завжди цікавило, чи є жіночий хокей. Дмитро Німенко, доброго ранку. Здравствуйте. Дякую, що ти до нас сьогодні завітав. Добрий ранок. Слухай, давай перше питання таке воно. Хвилюю усіх. Це суто чоловічий вид спорту хокей? Чи дівчата теж грають? Ну, так, да, я вважаю, що це іменно для... Угу. Ну, саме спорту, чоловічий. Да. Ну, хоча є женський хокей, але він без силових прийомів. Угу. Оце, напевно, найголовніша різниця, тому що, знаєш, от іноді не так цікаво матч подивитися, ну, ти розумієш, там один-один, як саме гравці на полі сходяться між собою, і там і зуби летять, і щелепа вилітає. От я хочу уточнити, жіночий спорт без силових, що мається на увазі там? Без столкновень. Ну, если мов, да, собі так обережно. Просто виходиш на льот і граєшся спокійно, без столкновень, без всяких драк, без нічого. А, окей, тоді ще одне питання. Оці там бійки, там сутички, вони обов'язкові в чоловічому хокеї? Тобто без нього неможливо грати? Ну, звісно, коли зашкалюють емоції, то це тільки за радість, мені кажеться, зробити кожному ігроку, ударити, зробити йому больно, тому що без цього, ну, ніяк. Ти не зможеш проїхати просто мимо ігрока, щоб його просто так пропустити, щоб він тебе обіграв. Чоловіки такі чоловіки? Ну, знаєш, перші роки в дитинства чоловік, перші 40 років дитинства чоловіка, вони найскладніші насправді. Скажи, у вас є якась, можливо, якийсь ритуал, коли ви налаштовуєтесь на гру і ви там розумієте, що зараз ми їх порвемо? Ну, у кожного хокеїста є свій ритуал. Угу. Тобто, некоторому надо тишина, кто-то слушает музыку, некоторые вообще нельзя трогать, потому что он начнет психовать, там, не трогайте меня, вы взбиваете мне мой настрой, ну, вот, и как-то так. А якісь командні такі, не знаю, штуки, які всіх заохочують? Є, перед виходом на льот, там, з роздівалки, каже, там, що-то крикне, підскаже, шльопне кого-то, або там шлем об шлем головою ударить, і підемо. Я хочу перейти трішечки до розуміння того, от як зараз у нас організований хокей в Україні, так? Які, не знаю, є команди, де хлопці займаються? Чи вистачає взагалі оцих майданчиків, де можна займатися? Ну, к сожалению, у нас в Києві, в столиці, є катки, але вони не такі хороші, як хотілося б, щоб було в столиці. Вот. В Броварах один каток в терминале, он хороший, но это же не в Киеве. В Киеве есть 2-3, но так, чтобы проводить какие-то хорошие соревнования, то есть, ну, они, я думаю, не предназначены для такого. Да, для того же там континентальный кубок или там вот Лига чемпионов, который будет играть Донецк и Донбасс, они будут играть во дворце спорта. Но опять же, это все упирается в очень большие деньги. Ну, от, знову ж таки, мене б, наприклад, якби я була хокеїстом, мужчинкою, мене б ображало, ну, от футбольних там багато, да, майданчиків, так, да, полів, їх багато, для хокею їх мало. Якась несправедливість. Так, да, є таке. Нам самим ігрокам обідно, що так відбувається, але поки є так, і спасибо, що хоч люди ходять, і це приємно. І ти сказав, що це дорогий вид спорту. Да. Дорогий для кого? Для самого спортсмена чи загалом якось? Загалом. Угу. Тобто, ну, якщо контракт підписує спортсмен, то йому повинна команда предоставити всю форму, всю екіпіровку. А таке буває часто, що команда все... Ну, це так і повинно бути. При підписанні контракту команда предоставляє ігроку повністю екіпіровку, ту, яка йому потрібна. Тобто, якщо у нього там є форма, звичайно, в хокеї там... Щитки, нагрудник, налокотник, и это можно как взял там и на лет 15, потому что оно удобно, и ты особо его не меняешь. А вот коньки, клюшки, вот это нужно менять каждый год. Угу. Я зрозумів. Дім, ти гравець хокейної команди «Сокіл», і от хочеться дізнатися, коли ти зрозумів, що хокей – це саме твій вид спорту? Наверное, в детстве, когда у меня папа бывший футболист, и он мне хотел отдать на футбол. На футбол, да. Вот. Но мама меня дала на хоккей. Клас. Так, а у тебя не было бажання хоккей змінити, наприклад, на футбол? Якось піти за батьком? Нет. Ну, мне сказали: "Хочешь, поедь, посмотри. Если понравится, то будешь заниматься хоккеем". Я приехал, посмотрел,
Ну, і мені буквально за секунду понравилось, і я запав на цю гру. Ну, от як ти за секунду зрозумів, от що такого в хокеї є, що може там зачепити душу, не знаю? Ну, там хтось толкається, бігає за шайбою, тобто упав, встав, от це, знаєте, це дитинство, коли ти там зимою на санках катаєшся теж, в снігу весь ізвалявся, прийшов домой, холодно, але ти довольний, з румянцями, ну, в принципі, так же саме і в хокеї. Увидів, там хтось бігає, того толкнув, там, тот встав, розозлився, ударився, улыбаються діти, тобто мені подобалось. І... Знаєш, я просто згадую таку фразу: трус не грає в хокей. Це дійсно так? Це треба, ну, м'яко кажучи, сталеві нерви мати, так, щоб зіграти? Ну, да, виходить, якщо ти будеш боятися, то воно тобі завжди прилетить щось. Ага, ну, то це ти навіть так працює. Знову ж таки, це не тільки нерви, це має бути і фізична підготовка, якщо да. Ти сказав, що ви там штовхаєтесь і так далі, ти ж маєш бути гей який. Так. Да. Ну, предсезонка у нас проходить доволі дуже жорстко у всіх командах. Тобто це... Ну, дійсно тяжело, по 2-3 тренування в день. Це саме на цьому, на полі? Чи ви в тренажерному залі? Тренажерний зал, і на стадіонах бігаємо, тобто, і тренування на льду. Це все сповіщається. Тобто, ми можемо потренуватися на льду 1,5 години, а потім ще пойти на стадіон і ще 1,5 години тренуватися там. Ого. Тобто одне тренування в середньому 3 години може бути? Так, я зрозумів. А слухай, а які в основному у вас фізичні вправи в тренажерному залі? Ну, що качаєте, не знаю, ноги, руки, спину? Ноги, руки, спину. А, тобто все? Прес, так, да, абсолютно все. Тобто задіяне у хокеї абсолютно? Абсолютно все. Ще хочу уточнити. Я вмію на коньках кататися, але так. Ну. Так, мені дуже страшно. Мені здається, що я впаду, хтось буде їхати, переріже мені, не знаю, тим лезом руку, в мене відпаде рука. Ну, я не знаю, от страшно. І лід – це дуже боляче, коли ти падаєш. Ну, як? Ну, ви ж падаєте, правильно? Да. Як? Чи ви набиваєте все-таки ці синці? Бувають якісь моменти? Набиваємося, у нас все, як і у всіх людей. Ну, больно, ну... Это ну, там терпимо. На травичку у футболі падати м'якше. Ну, у нас теж форма є, вона більше нам смягчає падіння, але бувають такі моменти, що реально дуже больно. А сама форма, вона важка? Думаю, кілограм, може, 5-6. Ну, все одно, ну, виглядає так, поносити, так об'ємно. Виглядає об'ємно, але вона не така вже тяжела. Ді, хочеться, от, на твою думку, дізнатися, як професійного гравця, які зараз в основному проблеми в хокейній індустрії в Україні? Ну, в першу чергу, я вважаю, що це стадіони. Угу. Якщо б, я думаю, були б хороші, теплі стадіони, і то і дуже багато людей, ну, ребят хочуть займатися і приходити, але таких, щоб условій, создавались для дітей там і для всіх остальних, їх дуже мало. Вот. І все ложиться на плечі родителей, тобто фінансування дитини, поїздки і все. Тобто це доволі таки дорого. А от, до речі, багато, ти сказав за дітей, багато молоді йде зараз в цей спорт. Да. Грубо кажучи, є з кого вибрати, аби там сформувати команду, можливо? Є, але це треба розвивати. Тобто це не так легко, щоб все, от, ти віддав, привел ребенка і одразу його віддав, і все, і він заіграє. Ні, це треба їм займатися, їздити, але, опять же, це повинні створюватися умови. Без умови, ну, в цьому виді спорту це буде дуже тяжело. А от, на твою думку, що б ти змінив або що б покращив у цій системі? Ну, я би, в першу чергу, мабуть, фінансування. Ну, нашел спонсоры, чтобы вкладывались, не боялись в этот вид спорта, потому что он реально зрелищный, он классный, он интригующий. Вот. Это финансирование, потому что много сейчас у нас команд, которые до конца, можно сказать так, не доживают, из-за, да, приходится задолженности в зарплатах, вот, и во всем остальном. Ну, вот. Хотелось бы, чтобы, знаете, чтобы все команды были на одном уровне, не было там одна там 0-15, вторая там 2-0 выиграет. Ну, щоб команди всі були на середньому рівні, тобто на хорошому рівні. Тоді, ну, буде рост хокею, тобто і ми далі будемо там уже прогресувати в збірні навіть і на чемпіонатах світу. От
Тут мене, знаєш, просто який цікавить момент. Ми вчора говорили про футбол, і от у футболі як? Клуби бояться українських гравців продавати кудись за кордон, тому що є вирогідність того, що вони не повернуться до нас. Скажи, у хокеї клуби можуть продавати гравців? Так, звісно. А наскільки часто це відбувається? Ну, зараз, так як я вважаю, що предпочитають більше вибрати європейця, щоб не морочитися з документами, наприклад, якщо приїде з України якийсь чи з Росії. Тобто їм проще взяти європейського, там підписати контракт і все. Тому що коли я грав в Європі, то я приїжджав, там куча документів, там вид на жительство. Тобто вони не хочуть морочитися з цим всім. Вони, я ж говорю, проще взяти з Європи, підписав контракт і все, він пішов грати. А якщо брати от загалом, українці, да, наші спортсмени, вони цінуються якось? Вони в світі, не знаю, там, по підготовці, по здібностях. Вони взагалі сильні гравці саме в цьому виді спорту? Ну, на даному етапі я вважаю, що, к сожалению, поки це все угасло у нас. Якщо раніше, так, ще, ну, було тоді, коли такі ігроки грали у нас і в НХЛ, то зараз це дуже складно. Зараз мінімально смотрят на наших спортсменів, щоб їх забрати там, в Європу ту же, а тим більше вже в НХЛ. Тобто більше звертають увагу там, на європейців, на шведів, фінів, на тих же з Росії, тому що в Росії дуже сильні чемпіонати. У нас поки це все тільки, як говориться, хокей возродився буквально 2 роки, 3, там, і зараз він немножко починає підниматися. Ну, і на твою думку, от є якийсь прогноз того, там, через скільки років, наприклад, наших хлопців будуть брати до НХЛ? Ну, это тяжело сказать, я даже не знаю. Если будет все идти, все подниматься, люди будут вкладывать деньги, они захотят развивать этот вид спорта на высшем уровне, как это развивается там в Европе, то я думаю, что у нас есть талантливые маленькие ребята, но опять же, они, видите, родители видят, что здесь нету прогресса, и они просто уезжают, меняют гражданство, и там уже играют. Ось це, знаєш, важливий момент. От хочеться тебе запитати, ти професійний гравець, так? А чи не було у тебе колись думки, можливо, що десь за кордоном було б краще? Ну, там, наприклад, грати в НХЛ це не те, що грати в Україні, ну, якщо чесно. Звісно, були. Я й хотів, у мене були пропозиції по зміні громадянства. Ого. А чому ти не змінив? Не знаю, тому що, мабуть, хотів поміняти, але вирішив. Поговорил с родными и решил, что дом мой здесь. Я хочу жить в Украине, и то есть, что у меня семья вся здесь. И я принял решение, что менять не буду. Ну і знову ж таки, це, мабуть, я від себе вже додам. Ну, окрім там якогось матеріального забезпечення, спортсменам важливо, аби цей спорт популяризували. Правильно? Да, правильно. Тому що от я знаю, що всі спортсмени, ну, грубо кажучи, ненавидять футболістів, тому що їм вся похвала, їм всі відзнаки, а от всі інші види спорту, вони якось так потім. Хочеться, аби там, не знаю, якось відзначали, навіть, не знаю, президенти відзначали за якісь досягнення у хокеї. Так, да, звісно. Я думаю, що кожному спортсмену хочеться, коли, щоб йому вручили якусь грамоту, або похвалили, або там теж... Там у Зігульвера эту звездочку какую-то. Або вот. Пишалась. Да, да. Ну, потому что, чтобы люди знали, что хоккей есть в Украине, и он не умирает, он сейчас расцветает, скажем так. И, то есть, чтобы люди ходили и гордились, что у них есть хоккеисты, есть сборная команды, которая тоже хочет добиться вершин. Ну, от важливу тему ви тільки що зачепили, тому що я розумію, наскільки важливо, коли твої заслуги якісь визнають. Проте у нас є, знаєш, ще такий один стереотип, коли, наприклад, наш українець кудись там до НХЛ потрапляє, так, його там на руках носять, тому що українці дійсно талановиті, це весь світ визнав. І потім у нас в Україні хейтять, тому що, а як це ти так змінив Україну на Канаду, наприклад, так? А в Україні немає взагалі умов. Ну, тому що треба давати можливість розвиватися українцям в Україні. А цього ніхто не робить, на жаль. Дім, про плани на майбутнє. До НХЛ все ж таки хочеш чи ні? Я думаю, мені вже пізно. А чому? А, до речі, який, от коли спортсмен в хокеї може вийти вже на пенсію? Ну, все залежить від тебе, від твоєго стану здоров'я, від твоїх фізичних кондицій.
Ну, середній, можливо, рік, як там скільки? 35, може, 34. І от тут, ти знаєш, ми плавно перейшли до важливого моменту, тому що іноді професійні спортсмени, коли йдуть зі спорту, вони, у них, ну, наскільки мені казали, так, у них є одна дорога, там або тренером стати, або відкрити свою частну школу, а дехто взагалі нічого. От які перспективи у хокеїста в Україні? Ну, опять же, это надо просто так, как ты закончишь с хоккеем и поехать куда-то, сразу взять там детей тренировать ты, ну, не сможешь. Это надо ехать и повышать свои квалификации там в школу тренеров. Такая школа есть в Питере, в России. У нас, к сожалению, такого нету. Или... А в Европе десь є, щоб не їх? В Європі, да, є і в Європі. Ну, але все одно упираємося, наскільки я розумію, в одне. Це все за власний кошт. Да. Ніхто да. не зацікавлений. Да. Все за свій счет. Ну, таке собі, якщо чесно. Матимемо надію, що все буде добре. Надія вмирає останньою. Головне, слухай, щоб займалися, я ж кажу, матеріально якось забезпечували, організовували і давали можливість хлопцям тренуватися. Ну і, звичайно, щоб якось популяризували цей вид спорту, тому що він, по-перше, видовищний. Так. По-друге, він надзвичайно чоловічий, такий мужній, ну, крутий. І я впевнена, що навіть дівчатам цікавіше спостерігати за хокеєм, ніж там за іншими, можливо, видами спорту, тому що, ну, класно. А мені, знаєш, от я, ми зараз з тобою, ну, поговорили з Дімою про це. Мені б хотілося, щоб ті фінанси, ті мільйони, які витрачаються на футбол, і тих людей, які не цінують цього і не показують достойного результату, ну, це зараз в загальному плані, от щоб ті мільйони надходили в видовищний вид спорту, в хокей. Щоб не було розбитих Ламборгіні, а був класний результат у нас. Ми тобі дякуємо за те, що прийшов до нас у студію. Враховуючи ваші вподобання, ми кожного дня створюємо для вас максимально якісний контент, який, до речі, за посиланням на YouTube-каналі «Правда тут медіа». Обов'язково підпишіться. Так, дійсно, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, аби бачити нові відео і обов'язково коментуйте. Повірте, ми все бачимо і все читаємо. А ще нам приємно за ваші лайки.